тернополянину видалили пухлину, яка провокувала напади епілепсії. Команда одного з найдорожчих українських фільмів приїхала до Тернополя. Що розповіли про стрічку? Командир відділення батальйону тероборони з позивним «Жмеренка» на війні втратив обидві руки. Свою історію він розповів Суспільному. Були приступи після цього? Ні, приступи вже нема тих. Немає чинників. Судомних нападів взагалі немає. Так, я ще продовжую прийом протисудомних препаратів, так сказали. Ну, для того, щоб відповідно. Нейрохірург Петро Гудек зайшов у палату до 27-річного пацієнта Василя Погубила. Чоловіку зробили операцію на головному мозку. У мене до операції були сильні судомні напади, так, з втратою свідомості. Так. Їх було декілька, це було два судомні напади. Потім мене відправили на магнітно-резонансну томографію голови. Так, виявили утворення відповідно в правій скроневій частині головного мозку. Так, і я, звернувшись до Павла Васильовича, він одразу порекомендував, що це утворення потрібно видаляти. Так, ну, поки воно не поширилося на інші відділи так головного мозку, і відповідно, тому що ну судомні напади вони би продовжувалися так і до кінця життя, так незважаючи на те, ніхто не знає, так чи це утворення так могло б рости, так і воно провокувало знову такі сильні судомні напади. Операцію провели 22 серпня, розповів Петро Гудок. За його словами, через кілька днів Василя випишуть. Даного пацієнта був наступний діагноз – фокальна кортикальна дисплазія. Це така форма враження головного мозку, симптомами основними якої є епілепсія, яка є рефрактерна до медикаментозної терапії. В таких випадках єдиним методом лікування таких пацієнтів є хірургія. Слід сказати, що хірургія такої патології з'явилася відносно недавно взагалі у світі. Операція була виконана під так званим нейронавігатором, який дає можливість вводити програмне забезпечення, вводиться ситуація, яка є, вводиться цей знімок з МРТ, і де ми бачимо цю ураження головного мозку. І потім спеціальними датчиками ми знаходимо чітко це вогнище, яке є в діаметрі приблизно 1.5 сантиметра. Після цього ми видаляємо це вогнище. Завідувач відділення нейрохірургії Тернопільської міської комунальної лікарні швидкої допомоги Павло Бідзіля каже, таку операцію в Тернополі провели вперше. Для того, щоб проводити ці хірургічні втручання, використовувати ці новітні методи лікування, а також впроваджувати їх в практику, ми з колегами дуже багато відвідали європейських центрів навчання. Це буквально за останній рік, це є і Італія, Швейцарія, Франція. Тобто там, де це вже є рутинно, ми дуже багато можемо побачити, вивчити. Слідчі Тернопільського управління СБУ повідомили про підозру 53-річній жительці міста Гола Пристань, яка приєдналася до органів окупаційної влади так званої військово-цивільної адміністрації Херсонської області. Про це повідомив речник Тернопільського обласного управління СБУ Петро Королюк. За його словами, до повномасштабного вторгнення російських військ жінка працювала на різних посадах у місцевому будинку дитячої та юнацької творчості, а також у Голопристанській райдержадміністрації. Після захоплення міста загарбниками вона добровільно прийняла пропозицію окупантів очолити відділ освіти, культури, молоді та спорту у військово-цивільній адміністрації Голопристанської міської територіальної громади. Перебуваючи на посаді начальника відділу, проросійськи налаштована колаборантка активно впроваджувала у навчальних закладах стандарти освіти держави-агресора. Для цього вона використовувала свої владні повноваження, здійснюючи управління закладами освіти окупованого міста відповідно до вказівок і директив гауляйтера Херсонської області та його кураторів із Москви. Зокрема, каже Петро Королюк, за наказом росіян колаборантка організувала та провела всеросійську акцію «Письмо солдату», якою російська влада намагалася дискредитувати державну владу України та виправдати злочини російських окупаційних військ. Зараз жінка переховується на тимчасово окупованій території. Їй заочно повідомили про підозру за пособництво державі-агресору. Санкція цієї статті Кримінального кодексу України передбачає позбавлення волі від 10 до 12 років, розповів Петро Королюк. Події стрічки Довбуш відбуваються у Карпатських горах на початку 18 століття. Це історія про опришків та їхнього ватажка Олексу Довбуша. Режисер фільму Олесь Санін каже, фільм художній і не є біографічним, а радше його бачення карпатської легенди.
Я працював над цією картиною, ну, можна сказати, що 10 років. З групою я працював ще 2 до запуску фільму. Але це все така специфічна історія. Але головний факт для розуміння, що фільм закінчений був повністю до повномасштабного вторгнення. У нас 12 травня позаминулого року мала бути прем'єра. І вона не сталася, тому що ми, ну, з одної причини не встигали закінчити картину. Ну і в кінотеатрах не було людей. Фільм «Довбуш» почали знімати ще у 2018 році. Однак прем'єра через коронавірус і повномасштабну війну відбулася в серпні 2023-го. Олексій Гнатковський – актор Франківського театру, який виконав роль брата Олекса Довбуша – Івана. Оця історія не про грабіжників, не про злодіїв, а історія про лицарів, які в той час діяли за законами того часу. Тут в фільмі показано, що в одній ватазі за правду і за свободу разом воюють українці, поляки, мадяри, волохи, євреї, всі. Прем'єру фільму відвідали поранені військові, які зараз лікуються в Тернополі. Серед них Сергій Кошкалда. Без підтримки його знімати вже потім не будуть. А фільми дуже хороші, українські є. Тетяна Панченко, Оксана Максимлюк, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль. У Тернополі для дітей, які відвідують реабілітаційний центр без обмежень, влаштували свято, вручили шкільне приладдя та організували розваги в ігровій кімнаті. Даниїлу Ярошевському 3 роки. Його мати Вікторія розповідає, до реабілітаційного центру звернулося через труднощі дитини з мовленням. Народився він на 30-му тижні, тобто він недоношений, і там багато діагнозів було. Але по ходу діагнози познімалися, тобто єдине, що в них в нього була, це ущелина верхнього піднебіння, але ми робили пластичну операцію. Звернулися в цей реабілітаційний центр, це щоб помогли йому розговоритися, тобто щоб він міг навчився, бо це ущелина, вона впливає на те, як він розмовляє. Ці заняття дуже багато помогли йому адаптовуватись в суспільстві, в садику, в дворі, в таких якихось великих закладах, там, де багато дітей, багато дорослих. Тобто він комунікабельний, не проблемний. Звичайно, такий заклад радує, мене радує, особливо дитину радує, бо їм такі всякі ігри подобаються. Чи сприяє? Сприяє, тому що, ну, по-перше, позитив, він так чи інакше це на користь. А по-друге, вони між собою вчаться почекати, поступитися. За словами Катерини Горохівської, реабілітаційний центр «Без обмежень» влаштував цей захід за сприяння міської ради та спонсора. Скільки грошей витратили на це свято, організаторка говорити відмовилася. На нашому святі сьогодні присутні вихованці нашого закладу, їх є сьогодні 30. Разом з батьками вони сьогодні святкують. Це дітки з особливостями розвитку, дітки з інвалідністю, дітки із вадами розвитку, як фізичними, так і психічними. Ми сьогодні хотіли, щоб дітки мали можливість провести останні літні дні і зустріти осінь. Скажімо так, тут діти психологічно розвантажуються, знімають психологічну напругу. Максим Сказків, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль. Молодший сержант, командир відділення 83-го окремого батальйону тероборони має позивний Жмеренка. Чоловік через 2 дні після початку повномасштабної війни пішов до військкомату. Це усвідомлений вибір – захищати Україну. Це геройсько, це вище слів, що ти розумієш, що ти в будь-яку мить можеш загинути, що ти можеш лишитися інвалідом, але ти усвідомлюєш те, що від тебе багато чого залежить. До повномасштабної війни, розповідає, працював інженером електромереж у Збаражі, чоловік родом із Житомирщини. Я став на захист держави, виходить, з своїх моральних принципів. Захист свого будинку, захист своєї сім'ї. Іншого вибору не було. Боєць каже, його підрозділ прийняв бої у кінці серпня минулого року поблизу міста Ізюм на межі Донецької і Харківської областей. І ми допомагали в боях за Краснопілля. Потім ми вже ближче на Харківщину переводилися. Ми так далі продовжували приймати участь з 83-м батальйоном. Військовий розповів, як отримав поранення. В цьому бою я і отримав поранення від міни.
прилетіла міна, розірвалася, вамками посіко мені обличчя, руки. Прибіг медик, наклав мені турнікети, я поколов знеболююче. Я його попрошу, візьми мене за бронежилет, зведи мене, і я добіжу до опорного пункту. Погодився, звів мене, я як біг, по дорозі злетіла каска, добіг до цього, і мене вже тоді хлопці прийняли. За його словами, коли його евакуйовували з поля бою, він декілька разів втрачав свідомість через крововтрату. Я прийшов вже далі до тями в Харкові в реанімації. Після 4-ї години я зрозумів, що в мене рук не буде через те, що некроз, і це полюбе буде, що дві руки ампутують. Далі, каже, було лікування в Києві та реабілітація на Львівщині, яка досі триває. Чоловік каже, завжди поряд з ним дружина. І виходить, вся робота фізична на дружину, на батьків, і вона все, зуби чистити, бриття, догляд, це все на дружині. Нехай нам не легко, але все одно добре, що він біля мене, бо я дуже сильно хотіла, щоб він був біля мене, в нас є донечка. Тільки один мінус, що ми зараз на реабілітації донечку з собою взяти не можемо, бо постійно в роз'їздах. А так ми з сім'ї черпаємо всю енергію. Боюсь, розповів про плани на майбутнє. У мене є чіткий план по життю. Я рухаюся згідно того плану. Перше – зробити протези механічні, а далі вже біонічні за кордоном. Велика ціль – захистити державу свою, захистити родини, сім'ї. А інша ціль – боротися, щоб далі війти в соціум, щоб далі можна було працювати, жити, приносити користь, посміхатись. Тетяна Панченко, Лілія Лобур, Ірина Мургун, Людмила Періг, Суспільне новини, Тернопільщина. У Тернопільському драмтеатрі імені Тараса Шевченка стартував 93-й театральний сезон. 10 вересня презентують прем'єру «Містерії Ісус. Син Бога Живого». Над виставою актори працюють місяць. Ісуса грає Євген Лацік. Якихось таких складностей я не зустрів на шляху творення даного образу. Ну, я думав, буде важче, я переживав, хвилювався, бо... Ну, зазвичай розповідають, що навколо таких ролей якісь бувають тайні, і не завжди вони можуть бути приємними, там, ну, лякають часом, а як, а чи не боїтесь? Ну, до сьогоднішнього часу, скажу чесно, відверто, все спокійно, все легко, і от з любов'ю якось так виходить. Ідея розпочати сезон із цієї містерії виникла у директора драмтеатру Бориса Репки. Ми маємо сьогодні через апостолів, Христових апостолів показати сьогоднішніх апостолів, яких ми маємо на передовій. Тих апостолів, які віддали своє життя за Україну, і тих апостолів, які зараз боронять наш край. Тобто вистава на часі. В час війни, я думаю, вона найактуальніша. 9 вересня у театрі зроблять допрем'єрний показ «Містерії» для родин загиблих військовослужбовців та переселенців. Всенародним зривом сотворив ти, український народе, на правідній землі Осмомисла, Данила і Льва свою власну державу. По 578 літах неволі, упокорення і наруги став ти, український народе, знов сам собі господарем на своїй землі, сам собі сувереном. Листопадовий зрив. Незалежність ЗУНР. Ви дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.